Українська влада нещодавно ввела санкції проти російських банків. Цим установам тепер забороняється виводити прибутки в Росію, щоправда, не забороняється збирати депозити та обслуговувати українських громадян. А тим часом деякі українські громадяни успішно продовжують робити гроші в анексованому Криму і не бояться жодних санкцій та заборон. Зокрема, підприємства колись впливових регіоналів братів Клюєвих успішно перереєструвалися на півострові і вже навіть виграють тамтешні тендери. Наталя Кокоріна про новий світанок сонячного бізнесу Клюєвих в окупованому Криму. Олександр Андрусенко – кримський підприємець і музикант. Свою першу сонячну електростанцію він збудував на даху п'ятиповерхової хрущовки у Сімферополі ще в 2004 році. Тоді, за допомогою вживаних американських панелей, куплених на eBay, він зміг покрити дві третини власного споживання електрики сонячною енергією. Частним станціям, я маю в виду в домогосподарствах, тим по тому закону продавати не можна було. Процедура оформлення була страшно жорстока і мало хто доходив до кінця. Але для декого влада робила винятки. Коли президентом став Віктор Янукович, його давній соратник Андрій Клюєв отримує крісло першого віце-прем'єра та широкий простір для розвитку сонячного бізнесу. Українським донькам австрійської компанії Клюєва «Актив Солар ГМБХ» миттєво передають тисячі гектарів землі під будівництво електростанцій. Перші 646 гектарів 20 пов'язаним компаніям Рада міністрів Криму надала у 2012 році. Десятки дочок компанії «Актив Солар», споріднені за назвами, адресами та засновниками, швидко розгорнулися у Криму, Миколаївській та Одеській областях. Отримавши зелений тариф, за яким вони могли продавати сонячну енергію в п'ятеро дорожче ціни на оптовому енергоринку, фірми Клюєвих виводились на компанії на Кіпрі, в Австрії та Нідерландах. Директорка Центру протидії корупції Дарина Калинюк досліджувала активи братів Клюєвих тривалий час. Сонячна імперія Клюєвих – це приклад, як робити гроші з повітря. По суті, була розгалужена структура компаній, близько 50 компаній по різних регіонах України, які отримували на себе дуже пільгові земельні ділянки, оренду на ці пільгові земельні ділянки. Частина з них отримували кредити з державних банків, а частина з них отримували пільги на привезення якихось обладнання з-за кордону. Під час кривавих подій Євромайдану Андрій Клюєв очолює адміністрацію президента. Кияни, хто знаходиться тут перед цим? З країни він зникає лише 28 лютого. Безперешкодно, незважаючи на підозру в причетності до масових вбивств. У Криму ці дні – початок окупації Росією. Олександру Андрусенко, який активно підтримував Євромайдан, лишатись у Сімферополі стало просто небезпечно. Зібравши в легковик найнеобхідніше та музичні інструменти, він із дружиною та двома синами перебрався до Полтави. Київська компанія «Актив Солар» повідомляє, що її кримські станції припинили роботу. Втім, після погроз так званого голови Криму Аксьонова про націоналізацію, компанії реєструються у Росії та виробляють чверть усієї кримської генерації електроенергії. Тим часом у трьох країнах – Україні, Нідерландах та Австрії – розпочато розслідування бізнесу братів Клюєвих. Згодом австрійська материнська фірма Клюєвих «Актив Солар ГМБХ» оголошує про банкрутство. За інформацією наших колег в Австрії, банкрутство «Актив Солару» було чи не найбільшим банкрутством за якийсь певний проміжок часу в Австрії.
От дивимося на цю суму. 800 мільйонів євро. Це кошти, які бралися з державних банків, і вони на щось витрачалися. З нашої інформації, десь приблизно така ж сума була виведена через структури активів Солара на Кіпрі та в Австрії. Активи розгалуженого бізнесу втікачів Андрія та Сергія Клюєвих в Україні не арештовують. Натомість про оформлення прав власності на них із владою домовляються китайці. У листопаді 2016-го китайська державна компанія CNBM International забирає сонячні електростанції Клюєвих в Одеській і Миколаївській областях у рахунок товарного кредиту у 160 мільйонів євро. Налагоджується життя і у кримських фірм із сузір'я соларів. У грудні минулого року 8 із них отримали російські підряди майже на мільярд рублів на постачання електроенергії зі станцій у селах Перово, Миколаївка та Охотніково. Засновниках переможців цього тендеру – 5 пов'язаних із Клюєвими компанії з реєстрацією на Кіпрі, в Голландії та Австрії. Тобто країнах-членах Євросоюзу. А отже, на них розповсюджується введений ЄС санкційний режим, який забороняє відкриття чи купівлю підприємств в Криму, інвестування і будь-які послуги в енергетичному секторі окупованого півострова. Крим – офіційно окупована територія. Тобто будь-яка діяльність на окупованій території, на анексованій території іншого держави, вона є незаконною. Бо з точки зору українського права, української держави, якщо там відбувається якась діяльність, зареєстрована в так званих юстиції так званого Криму як область Російської Федерації, це вже є порушення закону. Слідство «Інфо» доклало максимум зусиль для того, аби домогтися коментаря від компанії «Актив Солар». Але її представники надійно ховаються. Сайт недоступний, телефони не відповідають, листи, відправлені на електронну скриньку, повертаються. В київській штаб-квартирі братів Клюєвих охорона запевняє – нікого немає. За 2 роки після переїзду з окупованого Криму Олександр Андрусенко збудував у Полтаві свою невелику сонячну електростанцію. І це вже бізнес. 2/3 виробленої сонцем електроенергії він продає обленерго. Зелений тариф знизили вдвічі, тож прибуток наразі невеликий.